Приміщення гімнасток не продадуть з торгів. Дніпровська мерія заявила про реалізацію комплексного плану повернення школи «Спартак» у комунальну власність. Викупити його вже не зможе жоден інвестор. Та попереду низка юридичних процедур. Спершу міськрада виступала як учасник торгів. За словами заступника мера Олександра Шикуленка, місто виділить із бюджету 8 мільйонів гривень на придбання будівлі школи. Та паралельно у міській раді працювали над тим, щоб відмінити торги взагалі на законних підставах. Днями до міськради надійшли два документи, постанови, які підтверджують припинення торгів. Найближчим часом Дніпровська мерія вимагатиме скасування державної реєстрації у реєстрі майнових прав юридичних осіб. Основою для цього стане апеляційне рішення від 2011 року, що відміняє спортивному товариству «Україна» право власності на приміщення школи. Далі будівля отримає статус державної власності. Його розпорядником буде фонд держмайна. Фінальний етап – звернення до фонду щодо безкоштовної передачі приміщення у комунальну власність міста. Исполнительный процес, исполнительное дело по вот этому зданию сегодня в исполнительной службе прекращено. И сегодня же, в течение дня, будет направлен администрации сайта СИТАМ от исполнительной службы на основе эти два постановления, и сайт СИТАМ аннулирует эти торги.